Вітаю всіх на телеканалі Броди Онлайн. Ви дивитесь підсумковий випуск новин «Пульс Бродівщини». Про найголовніші події цього тижня вже за мить. Дві платіжки за один газ. Чому за блакитне паливо ми повинні платити по-новому? Уставка газу. Що він напише, хто газ на землі до хати? Я ще не платила, але взагалі я б не хотіла платити. Повірка лічильників на воду. Як, коли і де повіряти? За періодичну повірку відповідає абонент. Карантин у Бродах триває. Як захистити себе від грипу та застуди? Грип розпочинається набагато гостріше, в ньому гострий, блискавичний початок. Півроку з часу дискусій та скандалів у районній раді. Як тепер працює Бродівська стоматполіклініка? І ми раді, що нам дозволили, не зруйнували стоматологічну поліклініку, а дозволили нам працювати і надавати людям допомогу. Герої не вмирають. Минуло 5 років з часу загибелі Романа Чорнобая. І 9 лютого, коли дружина набрала номер його телефону, чужий голос відповів: «Твій солдатик погиб». Про ці події вже за мить. Залишайтесь на нашому каналі. Підсумуємо тиждень разом. Впізнаєте ці дві платіжки? Одна з них за газ, друга за транспортування. З січня цього року споживачі будуть по-новому оплачувати за доставку газу. Згідно із змінами, доставка тепер вилучена із рахунків за газ. Тому всі споживачі отримали дві платіжки. Одна з них за газ, друга за його доставку. Нові платіжки зняли хвилю обурення серед українців. Одних цікавить, чому виставляють рахунок за газ, якщо ним взагалі не користуєшся. Інших, чому потрібно платити за транспортування трубою, яку прокладали власним коштом. Що говорять про це бродівчани і наскільки проінформовані – далі у випуску. Я ще не платила, але взагалі я б не хотіла платити. Ви знаєте, це знову комусь в кишеню. Я вчора сиділа, рахувала. Так? У мене було за січень місяць вартість газу 5 з чимось. Зараз я докупи склала, то отримала вже набагато більше. І то рахуйте, мені за газ заплатити зараз треба біля 760 гривень і плюс ще за доставку. То вже виходить, не знаю що. О. Мені то не подобається. По-перше, що йде багато паперу. Раніше то була одна платіжка. Якщо порахувати в масштабах країни, скільки то треба тих платіжок і скільки лишніх треба лісів вирізати. А ви засовували газ, чому дві платіжки і чому такі ціни? Пробували. Ну, і що вам щось прокоментували, що сказали? Тим займалася жінка, в принципі, у мене. А вона вам, напевно, щось говорила про те, що їй сказали газову службу? Тому що є така вказівка зверху, щоб розділити експлуатацію, розділити з постачанням. Ми поспілкувались із бродівчанами, з'ясували основні питання, які їх цікавлять. Найпоширеніше, чому дві платіжки і як розраховується вартість доставки. У газовій службі відмовились спілкуватись на камеру, проте відповіли на всі запитання і роз'яснили ситуацію. Вартість послуг доставки газу розраховується індивідуально для кожного клієнта. Розмір плати залежить тільки від обсягів споживання. За основу береться обсяг споживання газу впродовж так званого газового року. Це проміжок часу від 1 жовтня до 30 вересня. Сума кубів газу, спожитого за рік, множиться на тариф на доставку. Результат ділиться на 12 рівних платежів, які сплачуються щомісячно впродовж року. Ну, я так порахувала, що так виходить по 7 чимось, якщо додати. Тобто вам влаштовує ціна двох платежів? Ну, я кажу, я не плачу, так? Можна сказати, що влаштовує, щоб так аж дуже була правда. Для прикладу, споживач із газовою плитою спожив від 1 жовтня 2018 року до 30 вересня 2019 року 170 кубометрів газу. Діючий тариф на розподіл для Львівгазу від 1 січня 2020 року становить 1 гривня 8 копійок за метр кубічний в місяць, це з ПДВ. Розраховуємо щомісячну плату за доставку газу. 170 кубічних метрів ділимо на 12 місяців і множимо на 1 гривню 8 копійок. Отже, щомісячна плата за доставку блакитного палива для такого споживача становить 15 гривень 30 копійок на місяць. З 1 липня цього року тариф становитиме не 1 гривня 8, а 1 гривня 33 копійки з ПДВ. Ну, платіжку одну я оплатила, першу за газ, а другу прийшла та, що додаткова, то я ще не оплатила. А чому? Ну, сказали почекати всі. Я в селі зараз. Що ще скоріше я тобі давала вже платити, сказали, що почекай трошки. Я то що заплатив. Тобто
ви дві платіжки оплатили? Так. Ну, а як вам? Ну, в мене вже було за грудень. У мене вже за грудень було дві. Як вам? Але що, ну, в мене там субсидів, я ніби нема різниці. Ну, так, як нормально, одним словом. Другим за популярністю питанням було, в чому ж така вигода для споживача? Відповідь очевидна. Взимку, коли споживачі значно збільшують використання газу, платіж за доставку газу залишається незмінним. Тому фінансове навантаження взимку при сплаті за газ зменшується. В першому кварталі 2020 року споживачі заплатять за доставку газу менше, ніж торік. Це особливо відчутно для споживачів, які користуються газовим опаленням. Завдяки новій системі тарифів вони зможуть зменшити витрати, адже частину доставки газу сплачуватимуть впродовж року рівними частинами. Купляли все, рови викупили, ми самі все загортались, і тепер за що платити, скажіть? За що платити? Та ті олігархи вже коли наїдяться? Совісті не мають ні. Ще скажіть їм, хай за повітря. Подихає людина, хай платить за повітря. І що? Не, я, наприклад, думав, що щось зміниться. Абсолютно ніс не зміняється. Ні один президент ще нам доброго ніс не зробив. Що ж буде, якщо споживання газу зменшилось? Якщо споживач використав менше кубів, то й за доставку в наступному році він буде платити менше. Тому від обсягів споживання впродовж газового року залежить плата споживача за доставку газу в наступному році. Так як всі вважають, що ми за свої гроші то все проводили, труби. А питався газослужби чому? Ні, не питався. Як треба платити? Послуги з доставки газу необхідно сплачувати поточного місяці до 20 числа. Споживачі можуть платити за доставку одним платежем за місяць або за квартал. Таким чином вони зменшать свої витрати ще на комісії банківських установ при проведенні платежів. Реквізити для оплати за доставку газу зараз на ваших екранах. При оплаті в полі призначення платежу потрібно вказувати особовий рахунок. Сам я купив хату, ні, не живу, і мені прийшло платити за транспортировку. То взагалі ненормально. Я не хочу, бо то ви знімаєте на телебачення, не хочу щось там говорити, погані слова і так далі. Це взагалі не вкладується в голову. Як я не користуюся газом, і мені приходять такі суми, щоб я мав платити. А ви звертаєтеся до газової служби? Ні, ні до кого, то без поняття, то, як то кажуть, безполезно. Тут все олігархи, все прихватили, все зробили, і за наш рахунок хочуть виїхати. Цікавим питанням було й те, чи потрібно платити, якщо газом не користуєшся. Отож, відповідь. За доставку газу треба платити, навіть якщо ви не використовуєте газ в окремі періоди. В наступному році ваша плата за доставку буде скоригована відповідно до обсягів споживання. Якщо газове обладнання не використовується взагалі і ви не плануєте цього в майбутньому, то вам варто розглянути можливість від'єднання від газових мереж, для чого необхідно звернутися до АТ «Львівгаз». Щоб їх вже платило всіх здовж і поперек. За газ, за доставку дають, труби хто купував. Ми купували всі, казав, не тільки я. Доставка газу, що він напише, хто газ на землі до хати? Бідні люди мають по 1500 по 2 пенсії плати їм. За доставку, не за на те, щоб вони вже подавилися. Отож, висновок напрошується сам. Тариф на газ знизився, але ми цього не відчули, адже додалися рахунки за транспортування. До речі, не розслабляємося, адже наступне його подорожчання заплановано на 1 липня. А ще газівники радять, якщо ви маєте намір тривалий час не користуватися газом, напишіть заяву про від'єднання від мережі. Але ж ми добре знаємо, що від'єднання і приєднання коштує чималих грошей. Отож, бідна держава не тому, що недостатньо ресурсів, а тому, що бідне населення. А бідне воно через дирництво тих, хто придумує такі нововведення. І практично всі опитані бродівчани такої думки. Але, як казав один з очільників держави, маємо те, що маємо. Зміни стосуються не лише газової служби, а й водопостачання. Зокрема, українці тепер платитимуть за повірку своїх лічильників окремо. Таке нововведення Кабінет міністрів України прийняв ще у 2017 році. Оскільки вище згадану послугу вивели з тарифу, тепер вона стала окремою. Отож, хто має платити за повірку лічильників води? Як часто слід її проводити? І що буде, якщо абонент відмовиться від повірки? Відповіді на ці та інші актуальні питання у сюжеті.
ходила туди, написали мені, що йти в банк. Пішла в банк, заплатила, далі туди пішла. Звітом пішла, тепер там дивилися, коли він там прийде. Тоді сказали, коли прийде. І тоді мені подзвонили і сказали, що він прийде і заміни, і все. 362 гривні заплатила, і ще плюс 25 взяли за тою, та, комісії. А вас це коштує? Ні, абсолютно. Ну, газ, лічильник повірку роблять, то там нема плати. Ну, але ваш листовий, що в водоканалі треба платити за повірку? Не дуже. Не дуже листовий? За повірку, а чого, то воно не входить в вартість води. Тобто ви хотіли, було б як раніше? Тобто... Ну так, воно би мало бути входити в ту вартість. Ми прийшли з своїм лічильником, поміняли і без проблем. А ви заплатили, що тепер потрібно плати? Ну, я заплатила 351 гривень. Так, ну не влаштовую, але так мені пояснили, що вони не беруть в послугах ту суму, значить вона використовується окремим платежем. Ми запитали у бродівчан, чи знають вони, що за повірку лічильника тепер потрібно платити окремо. З часу виведення цієї послуги з тарифу минули 3 роки. Саме стільки часу було відведено на експлуатацію більшості лічильників від повірки до повірки. Зараз це 4 роки, тому усі опитані обізнані із цим нововведенням, але не всіх воно влаштовує. За роз'ясненнями звернулись у Бродівський водоканал. Термін повірки лічильників залежить від самого типу лічильника, хто його виробник і класу точності того лічильника. В основному всі лічильники, які є в досить дешевому сегменті, термін повірки їх був 3 роки, отою постановою зробили 4 роки. Якщо не в паспорті не написано інакшого. Але є лічильники, які повіряються, ну, дорогі лічильники, навіть міжповірочний інтервал є 16 років. Ну, вартість такого лічильника, ну, від 5 тисяч гривень коштує. Усе б нічого, якби в одному з номерів газети «Експрес» не опублікували статтю «Не платіть за повірку лічильника». Ця стаття за основу взяла рішення суду 2019 року, тобто після того, як вивели повірку лічильника з тарифу. Але події, про які йшлося у суді, датовані ще 2013 роком. От є витяг з єдиного реєстру судових рішень, ну, де чітко написано, коли відбувалися події. В газеті того не написали. Якщо термін експлуатації лічильника завершився, саме абонент повинен звертатися у водоканал. За періодичну повірку відповідає абонент. Ви повинні прослідкувати, коли у вас закінчується термін повірки, звернутися до нас на підприємство, щоб ми її провели. Також працівники водоканалу додатково до квитанції надсилають повідомлення про повірку. Ми даємо таке повідомлення, нагадати людині, щоб людина не платила по нормах, ну, як протермінований лічильник. Бо в нас база автоматом, якщо кінчається термін повірки, переходить на рахування, ну, така програма зроблена, переходить на автоматичне нарахування води по нормі. У період тимчасової відсутності лічильника під час проходження лічильником повірки споживач оплачує відповідні послуги згідно з середньомісячними показниками засобів обліку за попередні 3 місяці. У випадку, якщо споживач відмовиться від повірки, нарахування оплати за користування послугами централізованого водопостачання та водовідведення відбуватиметься на підставі показників загальнобудинкового лічильника, а в разі його відсутності – згідно з нормами водоспоживання. А це для абонента невигідно. Ми навіть йдемо на те, що кажемо, що ви купіть матеріали, у нас ще є до 1000 абонентів, які не мають лічильників. Купіть матеріали, ми вам безплатно його встановимо, хоча йдемо на збитки. Просто, щоб не було конфліктних ситуацій. Також можна поставити спеціальні чіпи, контролер сканером считає сам інформацію, не заходячи у квартиру. Контролер просто підійшов під будинок, считав інформацію і пішов. Дуже зручно. Дуже зручно. Я так думаю, що 1200 гривень є такі люди в Бродах, які готові заплатити. Перша така людина, напевно, буду я, навіть щоб не бути прив'язаним до контролера, бо контролер в тому числі і мені в дверях оставляє записку, коли можна прийти і зняти показник. Загалом громадяни можуть самостійно обрати підприємство, яке уповноважене проводити повірку – у Львові, Луцьку чи десь в іншому місті. До прикладу, найближчим пунктом, окрім Бродів, є Радивилів. Там за послугу беруть 200 гривень. Але там ти платиш 200 гривень, приходить до тебе до хати лічильник
в режимі онлайн, ставлять камеру, він проводять, скажімо, не повірку, а випробування, скидають матеріали на Держстандарт Рівненської області, і звідти на протязі місяця приходить заключення або акт повірки, що лічильник пройшов повірку, або дефектний акт, значить тоді тих 200 гривень ви заплатили, вони пропадають, бо мусиш купити новий лічильник. А той час, поки лічильника нема, проводиться нарахування по нормах. У Бродівському водоканалі повірка лічильника вартує трохи більше 350 гривень. Чому ж така різниця? Це є заробітна плата слюсарів. Вони приходять на квартиру, монтують, демонтують лічильник. Так? Далі матеріали для пломбування, пломби, дріт, це все закуповується. Так? Далі, потім йде електроенергія, що використовуємо на повірку лічильника установці, і Держповірка. Представник Держповірки, нас представники, які приїжджають, ми за кожен лічильник їм перераховуємо кошти. Перше, що роблять, коли лічильник потрапляє на повірку, це проводять його до належного вигляду. Тобто миють, якщо потрібно, замінюють поломані деталі, дивляться, чи лічильник не протікає. На установці за один раз можна поставити 6 лічильників. Після того, як всіх налаштували, ми їх вже знімаємо з установки і пломбуємо. І відповідно далі ставимо наступні лічильники. Процес усієї повірки тривалий, він займає півдня. Проводимо повірку для початку перший раз самі, а коли приїжджає людина з метрології, ми вже в її присутності включаємо і перевіряємо всі ці лічильники ще раз, щоб ця людина переконалася, що вони відповідають цій нормі, і тоді вона ставить своє клеймо на лічильник вже сама, безпосередньо. Тобто, підсумовуючи, можна зазначити, повірка лічильників є обов'язковою і здійснюється за рахунок абонента. Вартість послуги залежить від місця проведення повірки. У Радивилові 200 гривень, але там проводиться випробування, а не повірка. У Бродах 351 гривня, але спектр послуг більший. Альтернативним варіантом є і купівля нового лічильника, адже вартість повірки і вартість нового приладу вимірювання кількості використаної води фактично однакові. Окрім того, Бродівський водоканал встановлення лічильника і опломбування виконує за власний рахунок. З приходом холодів прийшов і грип. Школи та садочки на карантині, у коледжах скорочений графік навчання. Констатуємо факт, сезон простуд розпочався, кількість хворих на застуди та грип зростає щоденно. Як відрізнити грип від застуди, вчасно почати лікування і вберегти себе від цієї недуги? Говоримо сьогодні у найбільш сприятливий період для хвороби. Розкажіть, будь ласка, які симптоми ГРВІ та грипу? Неодноразово на прийом приходили пацієнти зі словами «у мене грип». Проте при зборі анамнезу, при детальному огляді пацієнтів виявлялося, що це є банальне гостре респіраторне вірусне захворювання. У чому ж різниця і які симптоми в цих двох захворювань? Так, направду, ці два захворювання є схожі між собою. Якщо у вас кашель, підвищення температури, біль в горлі, загальна слабість, це, скоріш за все, будуть симптоми гострого респіраторного вірусного захворювання. Грип розпочинається набагато гостріше, в нього гострий, блискавичний початок. Він супроводжується високою температурою, це є 38-40 градусів. Температура може погано збиватися. Можуть бути симптоми інтоксикації, це є загальна слабість, виражена біль в м'язах, ломота в тілі. І вкрай рідко може бути нежить і біль в горлі. Що ж робити, якщо все ж таки захворіли? Для початку хочу відмітити, які є групи ризику пацієнтів при грипі. Отже, це є для початку діти до 6 років. Це є люди літнього віку, це є вагітні, це є люди, які мають супутні захворювання. Хозл, астма, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання. Отже, що робити, якщо ви захворіли на грип? По-перше, це не панікувати. Слід пам'ятати, що ГРЗ, так як грип, це є самовиліковні захворювання. Зазвичай вони тривають 3-7 діб, проте інколи симптом кашлю
або вираженої слабості можеш утримуватися на протязі 2 тижнів. До 60% випадків це є легкий перебіг. Але слід пам'ятати, що грип є грізним своїми ускладненнями. Це може бути пневмонія, це може бути отит і міокардит. Чим допомогти? Слід створити такі комфортні умови для організму, щоб він міг легше боротися, йому було легше боротися з вірусами. Це є такі рекомендації. Потрібно дотримуватися правильного температурного режиму в приміщенні. Це є в середньому 18-20 градусів. Потрібно створити правильну вологість в приміщенні. Це є приблизно 60 плюс-мінус 10%. Також потрібно провітрювати часто приміщення, хоча б 2 рази на добу. Важливо вживати достатню кількість рідини, теплого пиття. Для дітей можна використовувати солодкі напої. Найкраще це використовувати адаптовані розчини для оральної регідратації, адже вони попереджають виникнення ацетономічного синдрому. При нежитті слід промивати носа сольовими розчинами, зволожувати слизові оболонки носа і обмежувати використання судинозвужуючих препаратів лише при необхідності і не довше 37 днів. Це слід пам'ятати про це. Тим, хто доглядає за хворими, у яких є грип, варто часто мити руки і старатися обмежити контакт з тими пацієнтами. Хворому на грип варто одягнути маску, щоб захистити оточуючих. Контроль температури має бути хоча б 2 рази на добу. Якщо температура є високою, обов'язково це ліжковий режим. Використовувати жарознижуючі препарати. Першочергові це є ібупрофен або парацетамол. Ні в якому разі не використовувати аспірин, тому що він грозить ускладненнями, токсичними ураженнями організму. Слід з обережністю використовувати анальгін. Що не потрібно використовувати при грипі та ГРЗ? Що не потрібно робити при грипі, це також дуже важливо. По-перше, використовувати противірусні препарати, адже вони на даний час не мають доведеної ефективності. Не слід використовувати ліки від кашлю та відкашлюючі. Достатньо це є тепле пиття. Самолікування антибіотиками, тому що, як відомо, антибіотик на вірус не діє. Натирати себе, дітей різними цілющими мазями, оцтом, адже це може спричинити навіть опіки зовнішніх шкірних покривів. Також не слід капати в ніс все, що ви там знайдете вдома. Алоє, каланхоє, сік цибулі. Так само це стосується оксолінової мазі і так само це стосується використання інгаляторів з декасаном та боржомі люди використовують, тому що ефекту від цього нема ніякого, а це перешкоджає нормальній роботі слизової оболонки носа. Проте, пам'ятайте, якщо ви відмічаєте задишку, кровохаркання, виражену загальну слабість, зниження тиску, зниження пульсу, може бути порушення свідомості. Слід негайно звернутися до лікаря, аби викликати 103. Що потрібно робити, щоб не захворіти грипом? По-перше, це не обмежувати себе прогулянками. Частіше гуляти на свіжому повітрі. Достатньо відпочивати. Має бути збалансоване харчування, багато овочів, фруктів. Здійснювати вологе прибирання приміщень, провітрювання приміщень, одіватися по погоді. Також слід часто мити руки, багато пити рідини. Проте найдієвішим є і залишається метод – це вакцинація.
Цього року нам було представлено на фармринку дві вакцини від грипу. Це є GC Flu, виробник Південна Корея, та VaxiGrip Tetra, виробник Франція. Найкращим періодом для вакцинації є жовтень-листопад, тому що для того, щоб виробився імунітет, потрібно деякий час, в середньому це є 2 тижні. Чи можна ще зараз провести вакцинацію від грипу? І зараз можна щеплюватися від грипу, якщо є в наявності вакцина. Навіть якщо ви захворієте на грип, легшим буде перебіг та не буде ускладнень. Ще одне питання про карантин. От зараз завершується карантин в школярів. Як краще їм адаптуватися? Тобто вони приходять в школу, там чи можливі ризики є якісь, щоб захворіти, і як зробити так, щоб не захворіти? Я думаю, варто використовувати всі ті методи, які я вище перечислила. Вони, їх буде цілком достатньо для того, щоб не захворіти і берегти себе від захворювань в подальшому. Сьогодні також поговоримо про стоматологію. Пам'ятаєте, як у серпні-вересні Бродівська державна стоматполіклініка виборювала своє право на існування? Керівник цієї установи Олександра Швабюк переконувала ледь не кожного депутата, що Бродівська стоматполіклініка необхідна у нашому місті. Зрештою, депутати погодились і профінансували цю установу. Минуло півроку, і напередодні Міжнародного дня стоматолога, який припадає саме на сьогодні, ми сюди завітали. Минуло півроку відтоді, як керівник Бродівської стоматполіклініки відстоювала перед депутатами райради позицію усього колективу про збереження цієї установи. Як виявилось, не дарма. Зараз про ці події у стоматполіклініці згадують з посмішкою. Ті проблеми, які були на дорозі нашого, так би мовити, становлення, вони вже всі майже на 100% пройдені. Люди заспокоїлися, працюють. Пацієнти, можливо, ще хтось і не знає, що ми працюємо, тому ми ще раз повторюємо, ми працюємо у звичному режимі. І ми раді, що нам дозволили, не зруйнували стоматологічну поліклініку, а дозволили нам працювати і надавати людям допомогу. Олександра Петрівна зазначає, що установа працює у звичному режимі. Багато задоволених мешканців цьому доказ. Перш за все хочу привітати стоматологів з прийдешнім День стоматолога, який буде 9 лютого. Значить, перш за все бажаю стоматологам нашого району, області, всім своїм знайомим стоматологам, перш за все міцного здоров'я, наснаги до праці, щоб у ваших родинах завжди був мир і спокій, і щоб в нашій країні також запанував мир і спокій. Це дуже важливо для нашої, як і для іншої професії. Значить, хочу сказати, що наша стоматполіклініка працює в звичному режимі. І ще хочу на правах, так би мовити, реклами подякувати, перш за все подякувати депутатам районної ради, які дослухалися до нашого прохання і виділили кошти на лікування малозабезпечених категорій населення. Це інваліди першої, другої групи, це багатодітні сім'ї, 5 і більше дітей, це воїни АТО, які мають теж право на безкоштовне лікування і протезування. А також є безкоштовні гроші на протезування пенсіонерів. Просимо звертатися до нас в стоматологічну поліклініку. До речі, у поліклініці змінились номери телефонів. Тепер їх 3. Для зручності пацієнтів, окрім стаціонарного, є ще й 2 мобільні найпопулярніших операторів зв'язку. Ми ж навмання обираємо кабінет, і щоб переконатись у тому, що все дійсно так добре, заходимо туди. Лікар-стоматолог зустрічає нас в масці, адже на прийомі у нього пацієнт. Знаходить і для нас хвилинку часу. То це в нас сімейне, династійне, в мене батьки працюють стоматологами. І з самого дитинства просто бачив, як то, що то, і сподобалось те, і пішов навчатися на стоматолога. Чи є якісь таємниці, наприклад, якими ви би могли поділитися такими спочатківцями, наприклад, якісь, може, нюанси, якісь такі от? Нюансів, якби, дуже немає, просто треба вчитися і практикуватися. Не тільки в книжці, як то сказати, сидіти. Не боятися робити, а далі, я думаю, все вийде. Я з радістю вітаю всіх стоматологів, хай в них все виходить, хай, як то сказати, про них не забуває держава, і щоб все було добре. Одним словом, переконуємось, що і в поліклініці все гаразд, і керівник на своєму місці. Чому Олександра Швабюк обрала саме цю професію, запитуємо далі.
Ой, знаєте, це було дуже давно, і мені завжди подобалося бути лікарем, тому що я з сім'ї лікарів, і моя старша сестра була стоматологом, і мені це подобалося, і тому я вирішила стати стоматологом. І хочу сказати, що за все своє життя, я працюю вже більше 30 років, я ще ні разу не пожалкувала, що я стоматолог, а зокрема, що я дитячий стоматолог. В чому особливість такої професії? Ну, особливість, перш за все, в терпінні. Це є терпіння, любов до людей, зокрема до дітей. І знову ж таки велике терпіння і бажання допомагати людям. Ми ж також приєднуємось до привітань і бажаємо усім стоматологам плідної роботи, вдячних пацієнтів та гідної зарплатні. Хочу звернутися до стоматологів, що працюйте, впроваджуйте нові технології. Особливо це я звертаюся до молодих стоматологів, які повинні стати нашими правонаступниками. Тому і запрошуємо до нас на роботу, якщо когось зацікавить таке питання. Зокрема, нам потрібен лікар-ортодонт, який би хотів у нас працювати. От, а так у нас все в порядку. 9 лютого виповнюється рівно 5 років, як в зоні АТО загинув Чорнобай Роман Богданович. Він віддав своє життя у віці 33 років за мир і спокій у нашій державі, за незалежність України. Сьогодні до вашої уваги невеличкий відеоролик, а детальніше про життєвий шлях героя ви маєте змогу переглянути на нашому каналі у телепроєкті «Подих війни. Роман Чорнобай. Розмова з мамою». Роман Чорнобай був сержантом 128-ї гірсько-піхотної бригади. З побратимом перевозив зброю на передову з Артемівська в Дебальцево. У селі Ногвинове українські воїни потрапили в засідку сепаратистів, де Роман з його трьома побратимами загинули. Більше трьох тижнів розшукували їх тіла, і лише 27 лютого 2015 року, дякуючи волонтерам «Чорного тюльпану», тіла героїв обміняли на тіла сепаратистів. Роман прослужив контрактником 15 років, два рази брав участь в миротворчій місії в Єгославії, за що нагороджений орденом та медалями. Також посмертно нагороджений орденом президента України за мужність 3-го ступеня, відзнакою президента за участь в антитерористичній операції, медаллю Філарета за жертовність і любов до України. У Бродівській ЗОШ номер 3 відкрито пам'ятну дошку, а в Мукачеві, де Роман проживав, названо одну з вулиць. Також Герой України отримав звання почесний громадянин міста Мукачево. Похоронений у селі Поникла Бродівського району, в Романа залишилась мати, дружина, син і дві сестри. Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву не одну, мріяв стати воїном-солдатом, то була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжній смерті принесе собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили. Я пишаюсь воїнством своїм, українським хлопцем з-під Полтави, що життя поклав за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу. Все для мене він зберіг весну, щоб ходив я з друзями до школи, і його цю посмішку ясну не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну
мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну, мамі ті, що сина її вбили. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти. Я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могилу, хто поверне посмішку ясну, мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну, мамі ті, що сина її вбили. І це всі новини на сьогодні. Наша команда готує для вас свіжий випуск, який ви маєте змогу переглянути вже завтра. Залишайтесь Зброди онлайн, не економте на теплі, адже здоров'я – це найголовніше. Бережіть себе і до зустрічі!